Підприємець із села Поляна Мукачівського району учора вранці 21 березня звернувся до поліції із заявою про зникнення з будинку значної суми грошей та ноутбуку. Всього було викрадено 250 тисяч гривень, 19 500 доларів США, 4 тисячі євро та ноутбук. Опитавши потерпілих та можливих свідків та оглянувши місце події, слідчі встановили, що причетним до злочину може бути 32-річний родич підприємця. Його швидко розшукали і виявили у автівці ноутбук та частину грошей. Злочинець не став відпиратися і зізнався у скоєному. Слідство у справі триває.